Так запах, вы представляете, с туалета идет запах в квартиру. Захожу, мне плохо встает. Здохнути можу, чесне слово, це ужас собі. Мешканці будинків 22А і 24 на вулиці Криворізькій 10 днів мають жахливого сусіда, ім'я якому Сморід. Місцеві кажуть, причина в колекторі. Він давно просив ремонту, не дочекався. От і прорвало. Там вже давно воно від заводу, що то там забито. Там треба почистити з заводу. Дишати не дуже свіжим цим, це весьма неприємно. Кажу, що приїжджали. Бажають його ремонтувати, але не щось, нічого не можна віддати. Ще вже з 3 травня. Какая-то грязь, откуда она идет, черт его знает. Копаются здесь, роют, то день чистили что-то, я видел здесь. Дві жінки ходили. Аварійний колектор від будинків у сотні метрів на протилежній частині дороги. Тож як так сталося, що каналізаційна вода прямує під стіни житла? Люди пояснюють, нічого дивного. Років із 15 тому оновлювали дорожнє покриття на Криворізькій вулиці. Асфальт новий поклали, а проливнівки забули. Врешті на дорозі утворилася западина. В ній після дощів стояла вода. Так тривало, допоки працівники заводу не вирішили це питання. Втім, не на користь місцевих мешканців. На той час був ДКЖП «Південне», він зробив що кинули трубу 300-ку, і вода з дороги стала сходити, але вона попрямувала до під наші будинки. А як дощ йде, Боже, ви бачили, що тут твориться, коли дощ йде? Це не то, що отак пливе вода, а так, отак. Під їхній дом біжить. І от сюди йде. Є грибок, є в підвалі, отак у нас де входить. Отоплення, маленький такий підвал, там блохи от ці підвальні, водяні, воно ж сиро і вони розводяться. Ми по 3 рази за літо це травимо їх. Це теж гроші, це наші гроші. Коли полагодять колектор – питання до водоканалу. Інженер КП Владислав Павленко у відповідь поскаржився на місцевих. Нібито про аварію їм ніхто з жителів не повідомляв. Нині, звітує, неполадки усунули. Після поступлення заявки бригада в течение часа була вже на місці і устранила этот засор. На вихідні, на 16-17 число заплановано профілактичні роботи по прочистці цього колектора. Чия ж то труба для відводу води, ніхто не знає. Куди не зверталися мешканці, скрізь від неї відхрещуються. Не можемо знайти, не можемо, кінців немає. Не можемо, щоб піти конкретно до когось, прийти і сказати, чия труба. Чи ті, що робили дорогу, поставили, ніхто не признається. В ЖЕКу ми приходили ще давно, вони кажуть, наша дома, двори, а це не наше. У 2018-му, згадують, вже просили чиновників облаштувати дорогу ливнівками. Втім, у бюджеті коштів на це так і не знайшли. Я був на зустрічі з Михайлом Олександровичем Лисенко у 2018 році. Він мені обіцяв. 19-го розробити кошторисну документацію. Цього не було зроблено. 13 березня цього року я був на зустрічі опять у нього. Мені дали відповідь, що 4 грудня минулого року був зроблений бюджет, і там цих коштів не врахувалося. А поки, місцеві розказують, з трубою борються власними силами. Вже і затикали, і цементували. Та хтось її пробиває знову і знову. Наразі водовідвід заткнули багнюкою. Чи сподіватися людям на нормальні ливнівки і яка подальша доля труби? Чекаємо відповіді від міських чиновників. Кирило Бережний, Ілля Ломовський, Руслан Герасименко. Новини 9 каналу.